Активна фаза антитерористичної операції на Сході триває. За останню добу загинуло 5 наших військових і 21 поранений. Але разом з тим убито сотні терористів. Сили АТО постійно завдають масованих ударів по позиціях бойовиків, але й ті діють у відповідь. Загалом протягом доби терористи 19 разів обстріляли автомобільні колони та блокпости і позиції Збройних сил України. Сьогодні ж близько 9:30 ранку бойовики обстріляли насосну станцію на каналі Сіверський Донець-Донбас. Один працівник загинув, ще один тяжко поранений. Водопостачання з каналу припинене. За добу після відновлення антитерористичної операції від бандформувань звільнено населені пункти поблизу Слов'янська, Старий Караван, Брусівка та Закотне. Саме тут була одна з тренувальних баз бойовиків. Тут знищили близько 1000 терористів. Звільнили і населений пункт Металіст на Луганщині. Однак в бою загинуло декілька активістів самооборони Майдану, є поранені. Тим часом бойовики мінують дороги та під'їзди до мостів у Донецькій області вибухівкою, викраденою з шахт. Українські військові роблять усе можливе, аби перешкодити найманцям підірвати об'єкти. А на Луганщині українські сапери розмінували дорогу біля прикордонного пункту Должанський. Знешкоджено 35 вибухових пристроїв. У Краматорську цієї ночі екстремісти використали ракетну установку «Град». За даними самих бойовиків, з цієї системи вони цілилися у блокпост наших військових, однак схибили і влучили у селище Веселе. Поки інформації про жертв серед мирного населення немає. У Луганську за минулу добу снаряди влучили у житлові будинки та дві школи. Ніхто не постраждав. Відомо, що внаслідок боїв знеструмлено Слов'янськ, лікарню та пологовий будинок Краматорська. І зараз ми маємо включення із зони антитерористичної операції нашого кореспондента Володимира Михайлова. Розпитаємо його подробиці. Володимире, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО і де нині найактивніші, найжорсткіші бої? Так, доброго дня, Інна. Протягом останньої доби сили антитерористичної операції завдали цілеспрямовані удари по 120 раніше розвідувальних об'єктах терористів. За останню добу була знищена досить велика кількість бойовиків та військової техніки терористів. Зокрема, за повідомленням очевидців, українська авіація завдала серію авіаударів по заводу «Пролетарію» у місті Лисичанськ Луганської області. Саме на цьому заводі, в одному із склоцехів, була розташована ремонтна база терористів. Тут ремонтували бронетехніку терористів. Також мешканці Луганська, Лисичанська повідомляли про те, що тут розташовано дуже велике скупчення танків сепаратистів. Не дрімають і самі бойовики. За останню добу вони обстріляли 19 блокпостів українських силовиків, через що загинуло 5 українських армійців, 21 було поранено. Зокрема, сьогодні під Семенівкою, це селище під Слов'янськом, терористи відкрили вогонь по українському винищувачу Су-24. Стріляли терористи із пересувного зенітного ракетного комплексу та зенітної установки. Український літак проводив розвідувальний політ на предмет наявності мінування об'єктів інфраструктури, зокрема мостів, та наявність розміщення терористів на території. Стало відомо, що завдяки вмінню пілота літака вдалося уникнути 3 пострілів, однак 4-та ракета влучила в один з двигунів Су-24. Пілот перевів літак в аварійний режим і навіть встиг знищити зенітну установку терористів. Вміння льотчика дало змогу ухилитися від 3 ракет. Четверта все-таки влучила в двигун. Знаходячись в такому стані, літак, льотчик зумів скерувати так, щоб знищити зенітну установку, затушити пожежу на літаку і запустити аварійний запуск двигунів. Відомо, що це літак після того, що прилетів 300 кілометрів і встиг здійснити аварійну посадку, екіпаж залишився цілим та неушкодженим. Тим часом стало відомо, що у Луганську розпочалися бої. Бої тривають у передмісті Луганська. Сили антитерористичної операції почали входити в місто. Зараз тут чути вибухи та постріли. Водночас, за повідомленням місцевих мешканців, стало відомо, що вулицями Луганська пересувається військова техніка терористів. Це навіть зафіксували камери зовнішнього відеоспостереження. Крім того, нам сьогодні вдалося побувати на одному з блокпостів під Слов'янськом. Через небезпеку мінометних обстрілів нам заборонили тут проводити зйомки, однак ми побачили дуже велику кількість біженців з міста. Вони просто тікають з міста цілими родинами, беруть з собою навіть домашніх тварин. Біженці нам розповіли, що наразі у місті немає ні електрики, ні води, та закінчується бензин. Світа нет, води нет, бензина нет, газа нет. Ну как, з підвалу вийшли, пішли в магазин, купили хліб. І опять назад.
У людей нет денег, не за что выехать. Автобус до Харькова 250 гривен, а у людей нет денег. Люди доживают. Терористи регулярно обстрілюють блокпости українських силовиків. Зокрема, саме на цьому блокпості останній обстріл міномет не трапився минулого вечора. Терористи пошкоджили українську військову техніку, вантажівки та український танк Т-64. Однак нам стало відомо, що вже сьогодні українські силовики відремонтували цю техніку, загасили пожежу піском українського танку Т-64. Також на цьому блокпості ми помітили військового капелана священика, який нам розповів про те, що, незважаючи на всі негаразди, бойовий дух в українських армійців на висоті. Хлопці тримаються, тримаються мужньо, хлопці займаються своєю справою, і однозначно це також десь дає надію нам, цивільним, про те, що є кому нас все-таки обороняти сьогодні. Додам також, що із початком припинення режиму незастосування вогню одразу декілька угруповань бойовиків перейшла на сторону української армії. Вони здали зброю та почали співпрацьовувати з українськими правоохоронцями. Зараз колишні вже терористи навіть здають основні базові опорні пункти бойовиків, які розташовані на Донбасі. Так, перший стан. Додам, що за останню інформацію, за оперативну інформацію, кількість бойовиків, які прийшли на сторону української армії, налічується до 50 людей. Ось такі останні новини з зони антитерористичної операції. Інно. Дякуємо, Володимире. Отже, це був Володимир Михайлов з останніми новинами із зони АТО.